Вітаю вас в ефірі першого про головне програма, що робить події зрозумілішими. На державному підприємстві «Укрспирт» розікрали 3 мільярди гривень. Такий звіт оприлюднили перед початком конкурсу з обрання нового керівника цієї державної монополії. Його ім'я стане відомо на початку вересня, а потім «Укрспирт», як і низку інших державних підприємств, приватизуватимуть. І сьогоднішня заява Міністерства агропромислового комплексу свідчить про те, що одним із пріоритетів відомства нарешті стануть індивідуальні та фермерські господарства, які наразі виробляють понад половину продуктів харчування в Україні. Для цього готується спеціальний проєкт закону про внесення змін до українського законодавства. У студії зараз профільний міністр Олексій Павленко, міністр АПК. Вітаю вас, пане Олексію. Отже, з головної теми починаємо. Жнива, вони зараз всередині перебувають, чи на піку, да? Дуже активно. Ви знаєте, ми розпочали на півтора тижні пізніше, тому що були погодні умови, пам'ятаємо, які то дощ. Потім чекали всі посухи. От зараз зібрано 26,5 мільйонів тонн вже на даний момент. Це при тому всьому, що посівна завершена успішно. Ми засіяли повністю планову територію на рівні минулого року. Навіть та територія, яка зараз є під контролем української влади на Донеччині, на Луганщині, відповідно, Донеччина 99%, Луганщина 96% була посівна. І зараз по збиранню ми йдемо на урожай кращий, ніж минулорічний. Ми йдемо на 34 центні розгектари по ярам зернових, а в минулому році у нас було 33,7. Тобто кращий в перерахунку з гектара? З гектара, в тому числі. Але загальний валовий врожай 60, майже 4 мільйони тонн. Було в минулому році, да, а в цьому році ми зараз два чи... Знаєте, робити прогнози – це таке трошки неблагодарне діло. Ви знаєте, агробізнес, як кажуть, то погода, то довгоносики, то рижики, то муха, то грибки, то якась ще інша, скажімо, проблема. Тому те, що ми бачимо зараз, зараз є дуже гарна ситуація, пов'язана з ранніми зерновими. Україна буде не просто з хлібом, хліба буде багато. От, можливо, навіть більше, ніж було в минулому році, так що так, як ми зараз бачимо. От. Але при тому всьому бачимо, що, наприклад, посіви, які в нас є по кукурудзі, вони в гіршому стані, тому що була засуха, і ми бачимо, що якраз в період вегетації було трошки було зростання їхнє призупинення. Давайте порівняємо картину з посівною з жнивами на українському Донбасі. І що відбувається на окупованих територіях? Там сіють, жнуть, куди ту продукцію планують далі перевозити? Я думаю, що я порівняю і наш окупований Крим, український, і Донбас, і відповідно, і Луганська область. Значить, по нашій інформації, на окупованій Донеччині і Луганщині менше третини території, що було під час нашого, скажімо, української влади, зараз засіяно. От. І фермерство знаходиться в дуже важкому, скрутному становищі, тому що техніку повідбирали, в тому числі частину експропріювали, і та ситуація, ми не бачимо, що вона є просто позитивна. Фермерство як клас вбивається. От, якщо сказати прямо, те, що зараз є на нашій території, Луганщина зараз вже зібрала 640 тисяч тонн, от, а Донеччина зібрала вже більше мільйона тонн ранніх зернових. І, здається, на елеваторах і нормально, планово працює згідно центральної системи логістики по всій території України з відвантаженням як на порти, в тому числі і зокрема для того, щоб чекати, коли зерно буде готове, щоб готувати борошно. По Криму дуже важлива інформація. Система зрошення майже повністю знищена. Ми бачимо, що майже повністю знищено окуповане у Криму рисове господарство. Це майже 30 тисяч гектарів, які було під рис. І тому ми також очікуємо, проблеми будуть і по збиранню зернових. Майже на мінус 350 тисяч буде, скажімо, різниця, ніж то було раніше. Це тому, що канал перекрили, так? Це тому, що там цілий комплекс питань, пов'язаний із насінням, і каналом, і добровами, і з агрономією. Це дійсно комплексне питання. От, тому ми сподіваємося, що коли Крим повернеться, він повернеться точно, будемо встановлювати і канал, і землеробство. Добре, але господарства з окупованих територій, вони свою продукцію, вирощену в таких навіть кризових умовах, вони мають змогу постачати на територію України? Чи в цьому відношенні ми теж заблокували? Ви знаєте, я скажу, що є труднощі, тому що зараз є велика кількість деконтрабанди, ви знаєте. І якраз те, що зараз працюють керівники ОДА, саме під
зупинки контрабанди і наведення ладу з точки зору поставок продукції, поставок там іншого, відповідно, скажімо, там товарообігу між окупованим територіям та ті, що під контролем. Але ті території, що зараз під контролем, працюють повністю в мирному режимі. Знаєте, що МінАПК в тому числі було відповідальне за фортифікаційні споруди. Ми також постачали ліс на наші фортифікаційні споруди і першої, і другої, і третьої лінії оборони. Ми проводили відкриття, ми проводили наради. От я був дуже вражений, знаєте, останній раз, коли був на Луганщині, це на нашій території, ви бачите з дотів, бачите з фортифікаційних споруд, величезну, красиву пшеницю, соняшник і бачите нормальне мирне життя. Люди торгують і молоком, і творожком, і на городах, і картопля цвіте. Люди хочуть жити мирним життям. Дякую. Дивіться, думка одного з експертів у галузі сільського господарства. Аграрії позбавлені підтримки держави. Вартість паливних матеріалів виросла на 60-70% порівнянні з минулим роком. Ну і тут перераховують інші негативні фактори, в тому числі війна, відсутність доступних кредитів, відшкодування витрат по основних фондах в тваринництві. Тобто, я так розумію, що цих грошей нема. Тобто, хто або що зараз в цих умовах підтримує фермера і індивідуальне господарство, на яких ми сказали про це на початку програми, виробництва понад половини всієї продукції в Україні. Ну, давайте розділимо загальне питання про бюджет і про підтримку малого середнього бізнесу. Ви знаєте, в цьому році у нас дійсно кризовий бюджет. 90 мільярдів гривень – це питання на оборону, які виділяються гроші. І це перший рік, коли було суттєво порізані субсидії, дотації і на тваринництво, і на насінництво, і на сади, і на бахчеводство, і окремо на компенсацію банківських відсотків. Тому що те, що зараз є, перше, це є невеликі цифри, це компенсація банківських відсотків з фокусом на малий середній бізнес – 300 мільйонів гривень. От. Причому розподілення йде на регіонах, і є відсікання саме по розміру бізнесу, для того, щоб саме малий і середній міг отримати компенсацію банківського відсотку. Знаєте, які зараз кредити – це 30% річних, це дуже дорого. Це є недешеве фінансування, тому в цьому є допомога держави раз. Зараз є друга програма, яку ми зараз доробляємо на рівні Комітету міністрів України і маємо положення затвердити. Це компенсація по тваринництву. 250 мільйонів гривень також буде з фокусом на малий і середній бізнес. Але крім програм, ще є окремі програми, які ми працюємо спільно з урядами. Наприклад, канадська, ізраїльський уряд, урядова програма. У нас є 5 областей по плодоочевидству. І це майже 400 мільйонів гривень, цифра, яка буде відповідно даватися як тренінгами, як навчанням. Майже 5 тисяч фермерів, малих саме і середніх, пройдуть навчання по ізраїльським сучасним технологіям. От. Окремо є проекти також з USAID, наприклад, це Львівська область по кооперативам, є проекти з канадським урядом, Черкаська область. Тому є окремі проекти, які зараз також міністерство ініціює спільно з урядами, які нас підтримують, також робимо на локальному рівні. Плюс, яка підтримка, правильно кажете? Зараз малий середній бізнес – це більше половини загального виробництва. Картоплі 97% виробляється малим середнім, молока 82%, майже половина свинини в країні виробляється малим середнім бізнесом. Як його підтримати? Перше – не заважати. Дати йому зрозумілі чіткі умови. Питання перевірок. У нас є заборона перевірок, ви знаєте, аж до наступного року. Другий блок питань – це питання пов'язане з зрозумілим законодавством. Це те, що має бути, скажімо, вибудована система і зменшення кількості сертифікатів, ліцензій. У нас МінАПК, знаєте, ми скасували 14 ліцензій, 6 сертифікатів, зробили більше ніж 50 змін до законодавчих актів по спрощенню бізнесу. Тобто зараз куди легше продавати, експортувати продукцію на експорт, ніж було раніше. Кстати, ви знаєте, в цьому році, на 1 липня, ми досягли рекордних цифр по експорту в Україні. У нас таких цифр ще не було. 34,6 мільйонів десятих тонн наш український експорт. Це загалом по продукції сільського господарства? Це вся продукція. Це і ріпак, і соняшник, і зерновик. Ми зараз про це поговоримо, але про фермерів. Дивіться, ви говорите, проекти будуть, зміни до законодавства розробляються. Але от зараз, під час цього сезону, як фермер спромагається нарощувати чи навіть тримати то виробництво, яке в нього було станом на минулий рік? Чи все-таки от ті тенденції, про які я сказав, вони вплинули на те, що цієї продукції стало менше? Ну, дивіться, перший блок питання пов'язане з цінами. Основні компоненти здорожчали. Особливо ті, що були прив'язані до долара. Наприклад, ми кажемо паливо, добрива, насіння, засоби захисту рослин, воно все подорожчало суттєво. Бізнеси, які фокусувалися, і фермери на експорт, тому що експортна виручка також у нас збільшилася, тому що зерно торгується за кордоном.
і сухе молоко, наприклад, скажімо, деякі здають за кордон. Відповідно, і курятину також здають за кордон, і олію соняшникову також продають. Це ми в цьому лідери в світі. Ви знаєте, по соняшниковій олії ми номер один в світі. Відповідно, і те ж саме по зерновим номер два, і по курятині номер сім. Тобто наша мета – допомагати ринки відкривати. Як, наприклад, ринок меду, який ми зараз відкрили для Євросоюзу, даючи можливості нашим малим і середнім фермерам продавати в цьому числі на кооперативи і продавати далі на Європейський Союз. Тобто сам фермер отримує високу ціну, не тільки той, хто продає. Отримує фінально, що ви розуміли, європейську ціну. І наша мета – це давати можливість, куди… Знаєте, я дуже багато по Україні їжджу. Я збираю, у мене вже більше ніж 15 поїздок по різним регіонам. Я дуже відкрито спілкуюся з фермерами. Мені останнє сподобалась поїздка, де мені сказали, знаєте, нам не потрібна ваша допомога, держава. Дайте нам дешеве фінансування, як на Заході. Кредит. Дайте нам на 7 років кредитування під 5-7% річних, навіть в доларі нормально. І не чіпайте нас. Ми візьмемо нашу ферму, ми модернізуємо, купимо нормальне обладнання і будемо робити молоко преміального класу екстра, аніж молоко, і будемо продавати його по 5,20, а не по 2,70. От. А поки не заважаєте, да, як ви сказали? І люди самі замортизують свої втрати. Це абсолютно. І що ми робимо? Ми зараз хочемо дані інвестиції залучати. Остання поїздка в Сполучені Штати Америки. Ви знаєте, ми провели дуже багато розмов. От, мало того, що у нас є підтверджені контракти майже на півмільярда доларів США. Це компанії американські, які зараз готові і вже інвестують в насіннєвий бізнес, в портову перевалку, переробку. От. Це компанії, які вже зараз, відповідно, вже працюють в Україні або збираються працювати. І плюс ми вели великі перемовини. Зараз питання з американським Ексімбанком. Це той інструмент, який дасть можливість майже до мільярда доларів контрактів. А це John Deere, CLAAS, це техніка. Це GSI, наприклад, сушарки, це сілоси. Це те, що можливо фінансувати наших фермерів під 5-7 років і більше, маючи цю можливість, відповідно, з Ексімбанка. Тому ми ведемо роботу для того, щоб дати фінансові інструменти і плече для наших фермерів. Ще кілька цифр від експерта АКПК. Очевидно, що Україна втрачає російський ринок, втрачає ринки СНД. Не знаю, можете погодитися, ні, але такі цифри. Після підписання договору про асоціацію з ЄС, квоти на експорт продукції в країни Євросоюзу складає всього лише 1,5% по цукру, 3% м'ясо і ловичини, 3% м'яса птиці, менш ніж 0,1% молока. Тобто, от втратили російський ринок, як ми намагаємося закріпитися на інших ринках? Європа, я так розумію, нам багато не дає можливості. Я традиційно, знаєте, от як ви, думав те ж саме колись, що російський, знаєте, нам мозги промивали, так, що російський ринок митного союзу є ключовий, що ми годуємо весь колишній Радянський Союз. На даний момент ринок колишнього Радянського Союзу складає 2,5 мільярди доларів з падінням рок до року майже 35%. Це менше, ніж ми продаємо зараз на ринок Африки, на рівні 2,6 мільярдів доларів з зростанням рік до року. А ринок Африки, він вдвічі менше, ніж наш експорт в країни Євросоюзу. 5 мільярдів доларів загальний експорт агропродукції в країни Агросоюзу з зростанням 6%. А в країни Азії ми експортуємо 6,6 мільярдів доларів з зростанням рік до року 10%. А це Китай, це Єгипет, це Саудівська Аравія і це інші країни. Тому наша, відповідно, аграрна галузь є дуже і дуже диверсифікована. Ми дійсно годуємо, квотах, ми дійсно годуємо весь світ. Це при таких це квоти по окремим доїсть позиціям продукції. Але знаєте, що є інші позиції, які не квотні. Тому, наприклад, знаєте, що зараз саме наша українська кукуруза, я скажу вам як приклад, я був на порт Тарагона, це в Іспанії, який тільки працює під українську кукурузу. Там перевалка більше ніж 2 мільйони тонн по українській кукурузі. І знаєте, я спілкувався саме з людьми на елеваторі, вони кажуть, нам приємно бачити, що Україна в цьому році, незважаючи на ситуацію на Сході, вона себе зарекомендувала як надійний партнер. Зважаючи на всі події, всі контракти виконані, кукуруза найвищого гатунку класу, і це краще, ніж ГМО-кукуруза, яка є з Аргентини. От. І саме, знаєте, тому що у нас якраз не ГМО-кукуруза, у нас є величезний ринок Китаю. І я останню статтю, я вам скажу, дивився Financial Times, де було сказано дуже чітко, що за перші 5 місяців цього року саме державна політика, яка зараз ми зняли в Україну, ми демонополізували ринок китайський. У нас немає, що монополію тільки працює держава з державою. Так. Ми кажемо, бізнес, працюйте напряму. Зараз вже 22 компанії, відповідно, експортують зернові на Китай. Відповідно, зараз 90% загального імпорту кукурузи в Китай – це імпорт з України.
Повертаючись до європейського ринку, які перспективи все-таки для нашого молока і м'яса масово потрапити на ринки ЄС? Перше, дивіться, потрібно пройти нам сертифікацію. В цьому році ми хочемо відкрити ринок по молоку. Це номер один у нас стоїть мета по європейському ринку, тому що квота є, квота не вибирається. На першому етапі 10 компаній проходили сертифікацію, з них тільки 5 залишили. Зараз ми чекаємо рішення, що саме буде, скажімо, яка з цих компаній може впасти саме на європейський ринок. Там зовсім інші умови. Там потрібно, щоб, знаєте, був весь процес контрольований, щоб там рука людини чи жінки не касалась там, відповідно там, молока, закрите, скажімо, зберігання, охолодження. І весь процес він займається аудитами сертифікації. От. Да, квоти невеликі. Але ви знаєте, я скажу, що маючи сертифікат європейської якості, ми відкриваємо для себе додаткові ринки. Наприклад, китайський ринок по суховому молоку, в тому числі африканські ринки, це ті ринки, які дають нам можливість також торгувати нашу продукцію за кордон, маючи, скажімо, стандарти якості. Зацікавленість інвесторів до сфери АПК, ну, розумію, що кризові явища в українській економіці, країна в стані війни, вона, ну, от стадії зацікавленості, якщо вона була, вона перейшла в стадію певних проєктів. І наскільки от з інвестиціями саме пов'язано запровадження в Україні нових передових технологій по насінню, по, власне, поверненню того ж самого зрошення в південних і східних регіонах, яке колись було в радянські часи, а потім порізали на металобрухт? Абсолютно правильно кажете, зрошення. Зараз воно на 82% замортизовано або зруйновано і має великий, скажімо, потенціал країни, 5 наших областей південних. У випадку, якщо ми зможемо його поновити, а це величезні інвестиції. Ми зараз почали проєкт спільно з Світовим банком, зробили робочу групу по аналітиці, аналізу, що там робиться на півдні, і що потрібно зробити по технічному аналізу, по бюджету. Там потрібно майже вкласти аж 3 мільярди доларів. Це величезні цифри. І для цього потрібно зробити, в тому числі, зміни в законодавстві. Це не має бути там окремі шматочки, чогось. Це має бути єдина система зрошування, де всі системи перекачування, немає де комунальної, немає державної, є єдина відповідна система, під яку можна брати інвестицію, яку потрібно взяти і робити так. Також прозорі тарифи. Цей проект великий, ми зараз розпочали, от, і ідея зараз на етапі аналізу, об'їзду регіонів, технічного плану. По інвестиціях я був на позаминулому тижні в Одеській області, був позитивно вражений, був на відкриттю компанія All Seeds, скривала Crushing Facilities, це комплекс по маслоекстракційній роботі. І цей комплекс, щоб ви розуміли, почав будуватися тоді, коли була нестабільна ситуація, коли тільки починалася російська агресія, коли починала штормити з ватниками. Інвестори україно-швейцарські почали вкладувати і запустили завод, саме зараз потужний в Україні, з потужністю 2400 тонн щодня по екстракції. Це перший приклад, такий, я думаю, реальної інвестиції, зробленої і запущеної. Я сподіваюся, що скоро це буде в кінці жовтня запустити компанія Бунгі, також схожий завод в Миколаєві. Зараз йде активне будівництво ще однієї галузі – це галузь насінневого бізнесу, тому що ряд великих компаній, такі як і КВС, і Монсанто, і французькі компанії, і Лімгрейн, Євраліс, дехто каже про розширення виробництва, дехто про нові насінневі заводи, які будуть фокусуватися на не ГМО-технології. Україна має одну найкращу з найкращих в світі земель з чорноземом, з кліматичними умовами для вирощування насіння. Кстати, по насінню нам вдалося успішно попередньо пройти європейський аудит. І при позитивному рішенні Єврокомісії ми зможемо відкрити зараз європейський ринок для українського виробленого насіння. Це дає нам величезний плюс, тому що Україна стане не тільки житницею, а в тому числі, скажімо, в принципі, навіть такою науковою серйозною базою, тому що насіння це величезна наука, це продвинуті технології серйозні. Да, поки що ми за кордони все якісне насіння заводимо. Не все. Вже є виробництво. Я був на заводі «Піонер» в Полтавській області, який запустили кінці минулого року. Це американські інвестиції. Американські, так. Да. Це, знаєте, на 500 000 гектарів вже виробляється насіння. І насіння продається, в принципі, за такою ж самою якістю і ціновою характеристикою, як продається за кордоном, вироблене в Угорщині або в Румунії. Якість навіть краще. Дякую. Європейська комісія, донори, міжнародні фінансові інституції допомогли нам розробити проєкт, зачитаю назву, єдина комплексна стратегія розвитку сільського господарства та сільських територій в Україні на 2015-2020 роки. Ну, у нас на календарі 15-й рік. Окрім того, що ми вже сказали, які ще пріоритети передбачається стратегія? Кому від реалізації цієї стратегії стане легше насамперед в сільському господарстві? Ну, перш за все, це, я вважаю, унікальніша стратегія, тому що в неї приймали участь 170 експертів з Європейської комісії, з FAO, з USAID,
Світового банку, EBRD, Міжнародної фінансової корпорації. Це величезна кількість експертів світових. Спільна з МінАПК і українськими експертами робили в 24 напрямах детальну пошагову, скажімо так, дорожню карту. Це не просто дорожня карта, це, по суті, разом з участю донорів, які потім будуть приймати участь в імплементації, впровадженні даних кроків. Наприклад, окремо було харчова безпека. Санітари, фітосанітарні норми, які потрібно буде синхронізувати з Європейським Союзом. Окремий блок, наприклад, державні підприємства. Це приватизація, прозора, зрозуміла, і зараз МінАПК, у нас є мета максимально передавати їх на роздержавлення. Означає те, що майже 120 тисяч гектарів землі має перейти на розпаювання, і біля 80 тисяч селян отримують землю. Це і пенсіонери, це і колишні співробітники, це і ті, що зараз працюють. Окремий блок є в тому числі розвиток сільських територій, кооперативи, напрям по лісовій галузі, по рибній галузі, по окремо так званий corporate governance, це управління держпідприємства, щоб робити таким чином прозорі номінаційні комітети по підбору кадрів, аудити. Тому я думаю, що ця робота не просто є, як кажуть, знаєте, загальна, а вона дійсно вже є в імплементації і впровадженні. Дякую. Ну, давайте поговоримо тепер про ціни на продукти харчування. Вартість набору продуктів харчування для працюючих громадян в травні 2015 року зафіксували це на 8% перевищувало відповідний прожитковий мінімум, що в принципі не має так бути. От, витрачає українець, звичайно, більшу частину своїх грошей на продукти харчування, і в цьому споживацькому кошику вони становлять 53%, більше половини. Це вже ваша парафія. Ну і давайте за Кабмін, скажіть, пане Олексію. От коли нарешті новий склад кошика ми побачимо, від цього, я думаю, що буде залежати і мінімальна зарплата, мінімальна пенсія, мінімальний прожитковий рівень. Кабмін пообіцяв, що вперше за 15 років цей споживацький кошик переглянуть. А коли саме це станеться? Я знаю, що робота і триває, відповідно, робота йде, в тому числі злучені експерти по споживчому кошику. Але я так можу сказати по поточному стану і поточному, тому що саме основне питання, чи буде подорожчання продуктів. Знаєте, мене питають люди, хліб буде дорожче? Хліб дорожче не буде. Ми не бачимо зараз підстав, те, що зерно буде дорожче, хліб буде дорожче. І я дуже радий, що нам вдалося в лютому місяці, коли був стрибок суттєвий курса до 40, пам'ятаєте, і коли випадково раптово стали, скажімо, пусті полки, вгамувати цю паніку. От, і люди зрозуміли, що це була спекуляція, тому що в країні достатньо було і цукру є достатньо, і достатньо борошна, і продовольча безпека забезпечена на достатньому рівні. Кстати, тобто резерв наповнений, так? Я хочу вам сказати навіть більше, щоб ви розуміли, для порівняння, значить, мало того, що нас один, скажімо, ну, дійсно, нас в цьому році були рекордні цифри по врожаю. Рекордні цифри по експорту. І в нас зараз рекордні цифри по залишку. У нас, порівнюючи з минулим роком, на 3,5 мільйони тонн більше зернових зараз каморах в запасах. Тому продовольча безпека у нас на належному рівні. Я не думаю, що потрібно переживати за подорожчання цін. Ну, от, щоб не повторилися подібні сплески, як були із гречкою, із цукром, який пакет, алгоритм дій розробили в Кабміні? У нас є стабілізаційний фонд, але ми в даному випадку можемо гарантувати наявність. Ми знаємо, що полки не мають бути пусті. Питання з цінової стабілізації, це в тому числі, скажімо, пов'язане з курсовою стабільністю, з економічною стабільністю. Але однозначно країна буде з продуктами харчування, тому що ми не тільки споживаємо, ми зараз годуємо в світі 140 мільйонів людей. Пане міністре, і тепер прокоментуйте цей звіт по діяльності державного підприємства «Укрспирт». Ну, 3 мільярди розікрали. Власне, хто за це буде відповідати? Там знайдено порушення. Значить, ми в тому числі ініціювали цей процес. Це був аудит по минулому періоду, 2016 рік. От, і ми, відповідно, ці справи, що було знайдено, подаємо зразу ж на органи правоохоронної діяльності. Загальна цифра, що ми вже знайшли порушень за минулі періоди, більше ніж 9 мільярдів гривень. І у нас є більше ніж 160 звернень в різні органи. Це і правоохоронної діяльності, і прокуратури, і МВС. Тому сподіваємося, що гроші будуть повернуті і порушники будуть знайдені. Ну, а вже, попередні люди, керівники в розшуку. Вже є люди, які є в розшуку, які скриваються. І це питання прокуратури, і в них на контролі це питання. Але тепер поясніть, будь ласка, сьогодні в ЗМІ з'явилося повідомлення, що на посаду директора держпідприємства претендують особи, причетні до фіктивних схем, які завдали збитків підприємству «Укрспирт». Ви знаєте, я вам скажу, була цікава ситуація, коли минулий раз була під час конкурсу схожа ситуація з піар-кампанією. Я думаю, що зараз буде схожа ситуація, тому що була потужна медійна кампанія по будь-якому кандидату. Зараз будуть брудні технології, всі кажуть, що ті причетні. Для цього є комісія,
Ви знаєте, зараз підбор на такі компанії, він трьохрівневий. Перший рівень – це коли є комісія, створена в тому числі з незалежних експертів, де є відомі HR-компанії світові, от, які пробирають, вибирають конкурс. Біля 50 людей зараз, які подали, вони пройдуть співбесіди, потім буде голосування. І потім кількість кандидатів, які визначить комісія, наприклад, там три кандидати, йдуть на наступний рівень. Наступний рівень – номінаційний комітет в складі 5 міністрів, в тому числі представників Світовий банк, EBRD. От, люди, які, скажімо, відповідно, є незангажовані, заслуховують програми діяльності і вибирають єдиного кандидата, який далі йде вже на Кабмін. І фінальне слухання вже буде на Кабміні з питаннями, з пристрастями, з іншим. Відповідно, конкурс трьохрівневий, він відповідно відсікає всі питання, пов'язані з схеми, не схеми, професіонали, непрофесіонали. Головне завдання для нового керівника – це готувати підприємство до продажу? Головне завдання, які умови цієї головне завдання до будь-якого керівника – це те, щоб підприємство було прибуткове. А якщо підприємство буде прибуткове, то в будь-який час його може бути цікаво і комусь і купити, і комусь і продати. Тому зараз нам потрібно заробляти гроші, щоб дане підприємство заробляло гроші для держави. От. І відповідно, скажімо, знаєте, от сьогодні було прийнято, наприклад, рішення про відкриття і дати можливість даному підприємству «Укрспирт», наприклад, займатися експортом. А напрям етанольний, він в цьому світі є дуже перспективний. Я вам скажу приклад Бразилії, де майже 30% машин заправляється на етанолі. Їм етанол – це є кукуруза, це є жом, цукрове від цвяту йде. Тому це зараз дає можливість дати підвищення майже на 30% рівня виробництва, а це додаткові робочі місця, додаткова валютна виручка. І це зараз також входить відповідно в програму діяльності даного керівництва. Коли буде готовність Верховної Ради спілкуватися про конкурсний продаж, ми будемо готові запропонувати варіанти, в тому числі конкурсного продажу «Укрспирту». Тому що я переконаний, що дана галузь дуже цікава для інвесторів. Окремо є галузь алкогольна. У нас 56 заводів, 8 працюючих, саме по алкогольній напрямі. Далі є величезний напрям, називається біоетанол. І коли є величезне підприємство, де не працює майже 2/3 підприємств, потрібен інвестор, який буде фінансувати гроші, створювати робочі місця і давати державі податки, обороти і відповідно валютну виручку. Є якісь обмеження, які, ну, можливо, фільтрують набір цих інвесторів, які можуть зайти на «Укрспирт»? Ви знаєте, ми ще не кажемо про будь-який продаж і про обмеження інвесторів. Давайте дочекаємося, коли буде відповідно законопроект про конкурсний продаж. Але ну, те, що було озвучено на Кабміні, те, що деякі інвестори, які пов'язані там, з будь-якими там, недобросовісними грошами чи там, поганою історією, будуть відсікатися. Але це вже буде мова, які будуть створювати фонд держмайна. І даний будь-який продаж має бути зроблений максимально прозоро і зрозуміло. І цифра має бути отримана за продаж максимально висока. Дякую, міністр АПК Олексій Павленко. Дякую, що прийшли до нас у студію. І йдемо на другу, не менш важливу, або, можливо, більш важливу тему сьогоднішнього дня. Це початок засідання Ради безпеки ООН, яка розгляне проєкт резолюції про створення міжнародного трибуналу для розслідування катастрофи пасажирського літака малайзійських авіаліній Boeing 777 17 липня 2014 року на Донбасі. Голосування за проєкт резолюції в ефірі нашого телеканалу «Перший.UA» та на сайті телеканалу розпочнеться о 22:30. За створення міжнародного трибуналу у справі збитого «Боїнга» виступили Малайзія, Нідерланди, Україна, Австралія і Бельгія. Пізніше ініціативу підтримала Італія, оголосивши своє рішення стати співавтором резолюції. Категорично проти трибуналу виступає Росія, і представник ООН Віталій Чуркін заявив, що резолюцію ветуватимуть. За словами міністра закордонних справ Павла Клімкіна, на такий випадок українська сторона спільно з Австралією напрацювала план «Б». Подробиць поки що не розголошують. У студії про головне зараз Тарас Чорновіл, політолог і колишній народний депутат, Юлія Осмоловська, експерт з міжнародних питань. Вітаю вас. Доброго вечора. Отже, чому так небезпечне створення міжнародного трибуналу для Росії, що ну, вона фактично підставляє саму себе, вона виступає, ну, чи визнає свою заангажованість у цій історії, кажучи, ну, ми єдині проти створення власне, цього органу? Ну, власне кажучи, міжнародний трибунал перше –
сама звучність і саме визначення самого терміну, який всіх повертає до Нюрнберга. І політично, ще раз кажу, не юридично, а чисто політично, всі дуже добре розуміють, що це буде Нюрнберг 2 для Путіна. І іншого розуміння в політичних елітах Росії просто нема. Як? Будуть судити нас, будуть судити Путіна, нехай не особисто в його особі, а у тих, кому він віддавав перекази, і будуть іти всі напрямні до гори. Це один момент. Другий момент. Кожен трибунал створюється за окремим статутом, за окремими положеннями і за окремими регламентами. І в ньому виписується дуже чітко, що має бути основою цього трибуналу. Країни, які виступили ініціаторами, дуже чітко виклали дуже жорсткі умови. Пункт перший, який дуже важливий, який дуже серйозно тривожить Росію, це є зобов'язання для всіх країн, які можуть бути фігурантами в цьому процесі, чи мати необхідну інформацію, чи контролювати людей, які відносяться до сфери рішень цього трибуналу. Вони повинні, ці країни, визнавати, виконувати, діяти і давати доступ. Це є обов'язково, це є повна територіальна всеохопність цього трибуналу, який охоплює весь світ повністю. І наступний момент, цей трибунал має досить серйозні санкції, це до 30 років або більше. Він будується на трьох принципах законодавства. Один принцип – це українське законодавство, оскільки злочин зроблений на українській землі. Другий принцип – це є законодавство про основних міжнародних конвенціях. І третій принцип – це теж там порушення прав на життя і інших речей, які зв'язані з конвенцією. І ще один нюанс, який дуже суттєвий для Росії, цей трибунал має засудити не тільки виконавців, а він має засудити тих, хто були натхненниками цього злочину. А тут тягнуться уже сходинки дуже сильно нагору. Зрозуміло, що Росія цього боїться, вона буде готова змиритися з тим, що є той план Б, і він відомий, в принципі, зараз міжнародним юристам. Так, це. Але поговоримо. Міжнародний трибунал саме Генасамблеї ООН, Радою безпеки ООН, ініційований для Росії, це є дійсно дуже небезпечно і дуже загрозливо. Юлія, але погрожуючи цим вето, Росія фактично визнає, що ми в цій історії виступаємо зацікавленою стороною. Так, я погоджуюся з вами і з паном Тарасом у тій частині, що, можливо, ця проблема для Росії скоріше іміджева. Тому що у сучасному світі уникнути відповідальності не може ніхто. Якщо ми говоримо про можливі плани Б, то є низка можливих інших рішень. Але тут, скажімо, у питанні Міжнародного трибуналу під егідою ООН, Росія має менше звужене поле для маневру, як вони порівняно з тим, як вони це використовують у частині Мінських угод. І, скажімо, тут же ініціаторами цього процесу виступили країни, які важко визнати, Росія визнає Сполучені Штати як упереджена країна, яка вороже ставиться до Росії, то в даному випадку більшість міжнародної спільноти підтримує цей процес. І, власне, Росія своєю позицією від того, що вона відмовляється від участі, вона не визнає це як можливе рішення, вона дійсно створює собі саму медвежу послугу у цьому. Ну, це іміджева поразка, а в юридичному плані, тобто Росія, накладаючи вето на резолюцію, там зараз поговоримо, який може бути план Б, тобто вона тоді скаже, ми це не визнали і ми не будемо виконувати рішення цього трибуналу, ми не підпадаємо під дію цього органу. Річ в тому, що це в такому випадку, якщо накладається вето, це буде зовсім інший трибунал. Є різні юридичні моменти, якими можна судити виконавців і натхненників цього злочину. Це за межами ООН, да? Про цей план Б за межами Ради безпеки ООН. Трибунал, створений Радою безпеки ООН, несе абсолютний імператив. Все, що створює Рада безпеки ООН, це імперативне рішення, яке обов'язкове для виконання, в тому числі і тих країн, які не є членами Ради безпеки ООН. Для всіх, які не голосували. Якщо ні? Якщо ні, ну, що до них таких можуть застосовуватися. Таких прецедентів не було. Знаєте, можуть застосовуватися санкції, можуть якісь бути так. Інші речі. Ну, був прецедент по Північній Кореї. Був чіткий прецедент, але в даному випадку це було обов'язковим. Просто Північна Корея на своїй території не визнавала, ну і що? Проти неї вводилися санкції і все інше. Це є особлива прерогатива, якщо рішення приймають Ради безпеки ООН. Є інший орган, де Росія не має вето, це є Генеральна асамблея ООН, яка теж може створювати орган трибунал, і яка теж може приймати всі подібні рішення, але їх рішення не несуть такого імперативу. Там є дуже складна система побудови ООН, яка будувалася після Другої світової війни на принципах важелі
обстрілів, противаг двох наддержав тоді, і вона сьогодні, на жаль, діє в той момент, коли друга наддержава перестала бути наддержавою, а стала фактично терористичною державою, державою-окупантом, державою-агресором. Але в цій ситуації Рада Генеральна Асамблея ООН може проголосувати про створення теж відповідного органу, який теж може бути названий трибуналом, але в нього вже не буде тих функцій, який зобов'яже Росію виконувати вимоги суддів міжнародного трибуналу, скажімо, по доставці певних злочинців, про представлення їх на допити, представлення матеріалів, доступу до всіх місць, які там в Росії перебувають і тому подібне. Тобто тут нижчий рівень, і тоді Росія може сказати, ну і що, ви там щось себе наприймали в якомусь суді, ми його не визнаємо. Ну і ще третій варіант, це досить складна для України схема Гаазького трибуналу, Гаазького міжнародного кримінального суду. Вона теж може діяти, тобто планів Б насправді не один, а я б їх сказав навіть три, бо ще є третій план Б, це приватні позови, позови компанії, позови української держави, як країни, яка зазнала там теж певних збитків, тому що над нашою територією це відбулося, наші кримінальні суди і тому подібне. Це великий шквал судів. Я думаю, що третій варіант буде діяти паралельно, але два, принаймні, варіанти, і третій як запасний, вони теж є тим планом Б. Ну, з Генасамблеєю і з Міжнародним кримінальним судом в Гаазі тут Росія може якось упередити створення трибуналу в цих організаціях? Ну і наскільки легко, скажімо, зібрати Генасамблею під створення трибуналу? Юлія? Ну, Генасамблея, зважаючи на значно більшу кількість, ніж 15 членів Ради безпеки ООН. Це всі члени ООН. Тут цей план Б потребуватиме значної роботи не тільки української дипломатії, але в цьому в нас є суттєва підтримка, тому що значна кількість країн міжнародної спільноти, вона підтримує цю позицію про створення трибуналу. Тому Росія буде, звісно, буде використовувати всі можливі важелі впливу для того, щоб уникнути цього варіанту так само. Я все ж таки вважаю, що навіть пан Тарас дуже докладно розповів різницю між трибуналом під егідою Ради безпеки ООН і Загальною асамблеєю, Генеральною асамблеєю ООН. Але є ще третій варіант, як ви сказали, це позови до приватних позови до судів. І це, скоріше за все, той робочий варіант, який може бути напрацьовуватися за результатами. Давайте коротко, пане Тарасе, Рада безпеки ООН почне працювати, да, очікується пряма трансляція на нашому телеканалі. Все-таки як можуть розвиватися події там? Тобто вето – це без сумнівів буде? Я думаю, що так, тому що, розумієте, Росія не є демократичною країною, де є алгоритм прийняття рішень. Там немає алгоритму. Це в будь-якій демократичній країні поступила нова інформація, оцінили ризики, представили позицію президенту, є Рада безпеки, яка приймає якісь рішення, є уряд, який може приймати рішення. В Росії такого не існує. Є одна особа, яка приймає всі рішення, і ще дуже важлива проблема для тоталітарних держав – це є доступ до особи. Я пригадую часи, скажімо, в Україні, коли був Янукович, коли от Мінська йому казали фразу, там, ти останній раз в його кабінеті, питаюся, чому? Тому що до нього не входять зі своїми думками, до нього входять з його думками. Якщо в Україні, в якому набагато демократичніша все-таки була ситуація, ніж в Росії, існувала така позиція серед лідерів тоді партійного, потім вже президента, то уявімо собі, яка ситуація в Росії. Прийти і сказати Путіну, що тебе хочуть судити, є загроза, але буде ще гірше іміджу втрати, треба поступитися, ти попередньо дав рішення і вказівки дав там Лаврову неправильні, немудрі, треба їх відмінити. В Росії цього бути не може. І помилкове, навіть для Росії, може, в найгірше рішення, але фактично визнання своєї вини таким чином, воно прийняте, і нікого немає, хто би міг піти наверх і сказати, що треба його якимось чином модифікувати. Чи були в Росії можливості модифікації? Так були. Треба було просто прийняти набагато гнучкіші схеми свого реагування. Вони могли запропонувати приєднання Росії до числа авторів проєкту резолюції, не вносити паралельну резолюцію. Було зрозуміло, що тепер вже вона буде точно заветована, тому що це є питання про конкретне вбивство громадян Західної Європи. Західної Європи взагалі світу, вбивство демонстративне і руйнування безпеки в небі для цивільних осіб, що є святою святих всієї нормальної цивілізації. Так от Росія могла спокійно йти не на альтернативні резолюції, а йти на співавторство в цій резолюції і добитися виключення з неї декількох пунктів. Зокрема, скажімо, пункту про натхненників і тих, хто закликав, спрямовував. І щоб вивести тільки на виконавців. І в такому випадку вони могли би переписати тих солдатів,
солдатів російських, які, ну не солдатів, офіцерів, які стріляли, запускали ракету в ДНР, назвати, що вони якісь там добровольці, які туди пішли, їм там пообіцяти добитися, що їхня відповідальність буде на території Росії і так далі. Тобто можна було зіграти в якусь гру. Цю гру, я не впевнений, чи її би сприйняли основні партнери. Особливо країни, яких люди там загинули в цьому літаку. Але це був варіант, який можна було грати в політичні ігри. Але Росія не могла його реалізовувати через чисто тоталітарну систему прийняття рішень. Ну, це визнання слабкості було би тоді, пані Юлія. Якби на Росію можна тиснути, і вона піддається цьому тиску. Ну, це залежить від того, як сама Росія інтерпретує свої дії. Тобто, якщо ти хочеш змінити ситуацію, то ти так чи інакше розглядаєш різні варіанти, в яких ти отримуєш кінцевий зиск. Але, скажімо, цією непоступністю своєї, що відбувається? Навіть ті країни, які не мають чіткої позиції щодо того, що чи причетна Росія до цього випадку, чи не причетна, вони зараз, спостерігаючи за реакцією Росії, вагаються. Подивіться, скажімо, на позицію Італії в цьому контексті. Дуже характерна країна, яка за деякими моментами своїми може вважатися такою, що схильна вступати в діалог чи орієнтуватися на чи зважати на позицію Росії. І тут абсолютно категорична підтримка цього ідеї цього трибуналу і навіть бажання входити до числа країн, які будуть ініціювати цю процедуру. Дякую. І дивіться, тут велика робота для української дипломатії. Да? Я хотів вашу думку, пане Тарасе, запитати. Ну, багато є пояснень цьому. Ваша версія, чому досі в нас не призначені були посли в ключових країнах Європи і взагалі світу? Я перелічу ці країни. Канада, Бельгія, Великобританія, Угорщина, Швейцарія, Данія. По Молдові вирішено, здається, питання. Так. Поїхав послом Валерій Чалий в Сполучені Штати. Але от, власне, нам потрібно працювати з нашими партнерами, а посли завжди на передовій. Розуміло. Ну, давайте так. У нас є, з одного боку, дуже сильна дипломатична школа, яка почалася ще в давніші часи, ще навіть коли ще не було незалежної української держави, вона вже формувалася. Це добрий набір дипломатів, які вміють добре працювати. І ми маємо один з найкращих прикладів, це саме Юрія Сергєєва, нашого посреда в ООН, якого я дуже добре знаю, коли він був заступником міністра, якраз у ті періоди Норд-Остської трагедії, коли він розігрував дуже складні комбінації, щоб ми, на група українських депутатів, які мали контакти ще чеченською опозицією, могли пробитися і визволити українських там заручників, які там опинилися. Там і українці ж були серед жертв Норд-Росту. І я пригадую його стиль роботи. Стиль дуже вмілий. Але я пригадую другу річ. Коли він прилетів у ту саму Москву, посольство Росії нас, України в Росії нас дуже гарно зустрічало і зробило все можливе і неможливе, представники посольства, щоб ми туди не попали. Тому давайте розуміти, хороші, надпотужні дипломати в Україні є. Але їх не так багато. Але їх, перше, не так багато. І друге, більшість з них не перевірені в екстраординарних ситуаціях. Працювати в звичайній системі, коли ти раз на півроку подаєш якусь там ноту, два рази на рік ти там зустрічаєшся з якимись високопосадовцями і не робиш активної діяльності, не демонструєш активної діяльності. Ну, от ми, скажімо, мали ситуацію в Чехії, коли нам треба було терміново, щоб наш посол втручався, щоб він контактував, щоб він там був персоною на слуху. Отак, як у нас є окремі посли, американський посол, був свого часу литовський, латвійська, пані посол, інші, можна перечислювати десятки людей, які є людьми на слуху в Україні, які є в наших соціальних мережах, які є на різних подіях, на різних акціях. І шукають сьогодні подібних послів, тому що просто тратити великі кошти на збереження повноцінної дипломатичної місії, коли наявність посла конкретного чи його відсутність майже ні на що не впливає. Очевидно, може в цьому сенсу і нема. Що стосується найключовіших держав, я наскільки тільки знаю, по ряду держав пішли агрімани, просто не всі країни дають швидку відповідь. Агріман – це запит на дозвіл тої країни його прийняти. Є унікальний випадок, коли Латвія прийняла нашого дипломата, колишнього речника Міністерства закордонних справ, давши відповідь на агріман в якийсь мініатюрний термін, там просто йшла мова про тижні. Але, як правило, відповіді на агріман, особливо в країнах, в яких дуже велика робота їхніх міністерств закордонних справ, такі як США, Великобританія, іноді триває до року. І ми мусимо теж розуміти, що країна не має права, країна, яка послала агріман, не має права розголошувати, що вона надіслала про такі-то кандидатурі запит. Це є таємна інформація, конфіденційна інформація, яка не має розголошуватися, тому що це підставляє іншу країну в незручну ситуацію. Відповідь на агріман, негативна
відповідь теж ніколи не розголошується. Тому ми не знаємо до кінця, в які країни і коли вже подані. Одна країна, яка найважливіша, США, ну тут виникла певна річ. Розуміння було те, що туди має поїхати Валерій Чалий, але він мав закінчити свою роботу по мінських домовленостях, де на нього було зав'язано дуже багато речей. Тільки він закінчив основний оцей процес, він відразу вже був направлений туди. Наскільки я розумію, відповідь на Гриман там прийшла давніше. Там, по-моєму, робота нескінченна по мінських домовленостях. Пане Юлію, ви в структурі ж МЗС працювали. Так. От дивіться, є така думка вашого колеги, співрозмовник з МЗС, в інтерв'ю Deutsche Welle каже, з міністерства звільнилось багато високопрофесійних дипломатів вищої керівної ланки, які з об'єктивних причин розчарувалися в дипслужбі. Серед інших причин назвав низькі зарплати, сімейність, кумівство, якими керується в МЗС, присвоюючи дипломатичні ранги та посади. Ну, можливо, в якихось випадках це має місце. Я особисто не стикалася з ситуацією кумівства при наданні рангів і призначенні на посади. Те, що якась частина дипломатів пішла з МЗС, це, в принципі, процес, він був характерний і до того часу. Так. Тобто це не щось таке унікальне явище, яке виникло. Якщо ви подивитесь, куди пішли ті дипломати, які працювали, вони досить непогано влаштувалися в якихось приватних бізнес-структурах і працюють зараз за пристойну зарплатню. Тобто критика щодо низьких зарплат, вона абсолютно справедлива. І якщо вже ми говоримо про зарплати дипломатів навіть за кордоном, то та зарплата, яку отримує дипломат, вона не дозволяє зазвичай використовувати якісь кошти того на представницькі витрати. Тому що, скажімо, якщо немає офіційної статті, чи вона зменшена в загальному бюджеті посольства на представницькі витрати, на проведення якихось зустрічей в рамках робочих ланчів та інше, інколи дипломати можуть вдаватися до особистих таких речей, тому що зазвичай це паритетний процес. Ти запрошуєш свого колегу з міністерства, він там запрошує потім тебе на ланч, тобто це може регулювати. Але я б перейшла тут до більш системної проблеми, яку я бачу. Стисло, пані Юлія, будь ласка. Стисло – це дипломати мають бути навчені приймати рішення, не боятися приймати рішення на місці і говорити менш упереджено про не давати суб'єктивних оцінок, а надавати більш об'єктивну інформацію, яка потім йде на центр. Тому що від того залежить якість прийняття кінцевого рішення керівництвом чи політичним керівництвом країни. Це дуже важливо. Сьогоднішня резонансна заява президента України в інтерв'ю Wall Street Journal. Фактично, Україна за свої віддані 1240 боєголовок ядерної зброї просить Захід, точніше, Сполучені Штати Америки, надати 1240 американських протитанкових ракетних комплексів «Джевелін». Ну, шанси на отримання цього, ну, що таку компенсацію нам врешті теж дадуть. Ну, давайте судимо про одну річ. Компенсацію дуже серйозно ми поки що отримали. Ми завжди забуваємося, що дипломатичні дії носять превентивний характер. Практично завжди. І коли ми говоримо, що там дали мінські домовленості, так, всі ними задоволені, всі ними не задоволені, всі без винятку. Але ми дуже добре мусимо розуміти, що особливо Мінськ-1 зірвав плани великого наступу, прориву коридору сухопутного до Криму, можливих наступів на Харків, можливих подій в Одесі і тому подібне. Превентивність дій, які робляться дипломацією, тиск зовнішній, він вже дав дуже багато. Те, що зроблено, воно набагато більше вартує, ніж тих 1200 з чимось джевелінів. Але, з іншого боку, є прямі зобов'язання західних партнерів, які свого часу виступили гарантами по будапештських домовленостях. По Будапештському меморандуму. Єдине, що на той момент він був складений дуже беззубо. Там не було прямих норм, які би напряму чітко фіксували, що відбуваються такі події, мають відбутися події в відповідь. Що має відбутися, коли один з гарантів порушує умови і сам проявляє агресію. Це все там не було виписано. Був певний момент, коли приєднувалися ще Китай до цих гарантів, була можливість тоді дуже серйозно розіграти такі речі. Я тоді писав кілька меморандумів до керівництва держави, але на превеликий жаль, з того нічого не вийшло. Але давайте розуміти, тут є певна метафора, але це черговий натяк, ця фраза повторюється часто. Пригадуйте фразу, ковдрами і там бронежилетами чи касками не виграєш війну з ядерною державою. Дякую, Тарас Чорновіл, Юлія Осмоловська. Це була програма «Про головне». Далі в ефірі першого підсумковий випуск новин з Валерією Богринцовою. А ми побачимось завтра о 20:00. Все буде добре.